3 інтернатів. Так, вона комісія підтримала, і щоб ці протиріччя ми просто убрали. Дмитро, я зачекаюся, я можу сказати? Я вивчила саме закон. Тут ну і добре, і ми вивчили. Є сьогодні правильніше. Є закон про освіту, є закон про освіту. А на мене стосується закон про освіту. Ставте на голосування. Ми тоді не можемо фінансувати ці заклади. Чого не можете? Шановні колеги, всі обласні ради в Україні, директорі інтернатів призначають через рішення сесії. Так і ми вносимо. Так навіщо директорі ставити в такий стан? Ми вносимо всіх кандидатів на обласну раду. Будь ласка, я хочу, щоб підтримати. Я ж вам кажу, що сьогодні є протиріччя між законом про місцеве самоврядування і законом... Бо треба якось урегулювати нам саме це питання. Закон України урегулювати? Закон України про освіти предбачає, що орган управління призначає. Закон України про освіту передбачає, що орган управління призначає директорів інтернатів після погодження з засновником. Засновник – Миколаївська обласна рада. Крапка. Тут не може бути ніяких трактувальників. Інтернатів призначає, так, інтернатів. А школу? Школу. Її освіти призначає. Простих школ. Ми за. Треба просто урегулювати до студії. Ми ж за. Вона і каже, що інтернатів. Вона врегульована положенням Миколаївської обласної ради 2008 року, де чітко зазначено, що всі заклади комунальної власності, спортивні, ЮСШ, інтернати, психіатричні інтернати, охорони здоров'я, всі йдуть через рішення сесії. Мені не зрозуміло, а Чаківський інтернат ми призначили через рішення сесії, сьогодні пройшов конкурс, сьомий який? Третій? Ми навіть не знаємо депутати, хто там директор. Ну, вибачте, ну це вже доходить так, до... Так, звісно. Депутати не були членами комісії? Є 3 депутати члени комісії, не весь депутатський корпус. Всі приходили, кому цікаво. Взагалі тут не може бути спору, це закон. У мене спору закон, який